маємо нашу таку вже постійну практичну експертку, дуже любимо її, Юлія Крілик, експертка із здорового харчування. Доброго ранку, Юль. Будемо говорити про олії, от їх зараз так багато експертів, блогерів, фітнес-експертів, все решта розповідають про те, що потрібно і що ні. Перш за все, всі одноголосно кажуть, що соняшникова олія, її варто позбутися з помешкань. Чи справді так? Ну, дивіться, насправді не таке зло в самій соняшниковій олії, як те, як українці її використовують. Mm-hmm. Тому що, як ви розумієте, більше що з нею роблять? Нагрівають, так, смажать на ній. І якраз це, можна сказати, основна небезпека соняшникової олії. Чому? Тому що коли ми її нагріваємо, взагалі, коли ми нагріваємо рослинні олії, вони утворюють канцерогени, які в організмі можуть викликати запальні процеси за рахунок того, що утворюються вільні радикали. І крім цього, вільні радикали, вони можуть і сприяти розвитку онкозахворювань, серцево-судинних захворювань. До речі, останнє з досліджень показало, що Україна увійшла в топ по смертності від серцево-судинних захворювань через неправильне харчування. І якраз одна з вагомих причин – це те, що ми використовуємо дуже багато соняшникової олії. Все ж таки, які олії варто вживати, а які... Чим замінити соняшникову? Ну, дивіться, в нас взагалі жири можна поділити на три категорії. Насичені жири, полі-ненасичені і мононенасичені. Полі... Це так складно. Так, це насправді запам'ятовувати не потрібно. Суть в чому? Полі-ненасичені – це якраз всі рослинні олії. Оливкова олія, кунжутна, гарбузова – те, що нам можна вживати. І основне, що потрібно запам'ятати, що їх не можна нагрівати. Тому що рослинні олії не можна так, нагрівати. Тому що в них вони нестабільні і окисляються, а нам це не потрібно. А насичені жири потрібно запам'ятати, що вони тверді. При кімнатній температурі вони холоді замерзають, при кімнатній температурі теплішою. Тобто це вершкове масло, це топлене масло гі або топлене вершкове масло, кокосова олія. І якраз їх можна нагрівати, тому що вони є стійкими. І підсмажувати на них, Ну, якщо говорити, ну, якщо вибирати між смажити, не смажити, не смажити, але якщо смажити, тоді так, це або топлене вершкове масло, або кокосова олія, або, ну, можна сало. Тобто сало буде насправді, хоч це, до нього є багато питань, але це буде кращий варіант, ніж соняшникова олія. Навіть так. І ще третій різновид є. А мононасичення, це, наприклад, оливкова олія, ну, на ній вона теж не стійка. Якщо в крайньому випадку на ній нагрівати лише з водою, щоб точка кипіння була не вище 100 градусів. Тому що вона теж, якщо більше 150 градусів, окисляється. А як ми нагріваємо при смаженні? До 200-250. Відповідно, нам це не підходить. Тобто перед початком потрібно, так мовити, розбавити водою. Так? Це, наприклад, тушіння. На оливковій олії смажити все-таки не варто. Якщо ми говоримо про олію, чи можна взагалі відмовитися від споживання олії? Чи це є правильний крок? Ну, дивіться, нашому організму потрібні жири. Так. І все-таки рекомендується хоча б одну столову ложку олії вживати в день. Але питання, яка це олія, яка якість її олії. Якщо вибирати між неякісною, краще не вживати ніякої. Але по можливості все-таки якусь олію вживати, тому що жири необхідні, особливо жіночому організму, гормональна система буде страждати, репродуктивна система і в чоловіків, і в жінок. Мозок. Так само люди, які думають, що під час розумової діяльності потрібен цукор, насправді потрібен жир. Ось і, так. Або жирний цукор. Це відноситься не лише до олії, але олії – одна зі складових. Ну і потрібно пам'ятати, що олії калорійні. Одна столова ложка – це приблизно 100 кілокалорій. Ну, зрозуміло, що 2-3 – це вже можна достатньо. Денна норма. Не денна, але достатньо. Тому все залежить від якості тих олій, які будуть споживати. Одна столова ложка олії в день, так? Мінімум. Це мінімум. Її вживати потрібно в чистому вигляді?
оливки, чи можливо там з салатами там різні такі ну, справи? Є одна з є так само часто пишуть, що олії наші можна вживати. Насправді це може бути дуже небезпечно, особливо у людей, у яких є жовчно-кам'яна хвороба, гастрити, виразкова хвороба, хронічний панкреатит. Часто люди про це не знають, тому що не відвідують і не обстежуються. Відповідно, без попереднього ОЗД, знаючи точно, що немає ось цих патологій, немає застійних явищ в жовчному міхорі, що є в більшості насправді, олії наче зранку не варто вживати. Тому що можна потрапити в лікарню, в кращому випадку буде нудота і інші неприємні відчуття. Як взагалі вибирати олію, тому що зараз на ринку дуже широкий вибір олії і в крамниці, і в супермаркетах, ну і безліч. Коли ми беремо ту чи іншу упаковку, банку, пляшку в свої руки, на що ми маємо в складі, в написах, в першу чергу звертати увагу? А перше, на що звертати увагу, це на пляшку, в якій пляшці ви купляєте. Олія не має зберігатись в пластику. Тому що пластик, знову ж таки, ви не знаєте, як він перевозиться, як ця олія перевозиться. І якщо туди, наприклад, потрапляє сонячне світло або тепло, олія окисляється. І, відповідно, крім цього, з пластику можуть різні хімічні речовини потрапляти в олію. Зараз більшість виробників, принаймні, випускають цей продукт саме в пластикових пляшках, так? Ну, відсотків так 70. Ну, місяця, що це про соняшникову ти, так, що говориш. Соняшникову, тому що це здешевлює продукт. Олія має бути в скляні і обов'язково в затемненій пляшці. Ще багато часто можна побачити на полицях крамниць, наприклад, там олія з вітамінами, такимись, яким А1, Б2, ну, там просто таке враження, що ти купуєш там банку з мультивітамінним комплексом. Наскільки це є виправданим така покупка, і наскільки вона насправді є корисною, чи це є все-таки маркетинговий хід? Ну, знову ж таки, справжня олія, вона буде містити той же вітамін А, вітамін Е, цинк, мінерали. Те, що вони пишуть її на етикеті, це маркетинг, тому що якщо людина, в принципі, не дуже розбирається в цій темі, вона побачить дві олії, на одній пише, що є вітамін А, на іншій не пише, вона візьме там, де пише. Але насправді в якісній олії ці всі вітаміни є. Мають зберігатися. Тому ще щодо зберігання олії. Олію важливо зберігати так само в темному місці, і щоб не попадало сонячне проміння. І вона окисляється так само, коли ми часто її відкриваємо. От постійно відкриваючи, вона буде швидше окислятись, відповідно, користі не нестиме. Тому можна просто купити собі маленьку пляшечку, в неї перелити і її використовувати. Єдине, яку олію потрібно зберігати в холодильнику, це ляна олія. Вона взагалі має зберігатись і транспортуватись лише в холодильнику. Якщо ви в магазині бачите ляну олію не в холодильнику, її брати не потрібно. Вона вже окислена. Якщо ви пробуєте її на смак і вона має хоча б мінімальну гіркоту, вона окислена, тому що ляна олія, вона без смаку. Повертаючись до соняшникової олії, рафінована і нерафіновано. В чому різниця? Всі олії, взагалі, так само, які купляються, мають бути холодного віджиму. Тоді в них будуть всі вітаміни, про які ми говорили. Рафінація, так само часто можна прочитати, що на рафінованій олії можна смажити, тому що там вища точка димлення. Насправді це не так, тому що коли роблять рафіновану олію, насіння очищують, ну, можна сказати, полоскають в хімічних речовинах, потім від цих хімічних речовин водяним паром звільняють її, потім ще раз полоскають в певному порошку, і лише тоді виходить олія, яка у нас є на полицях, рафінована, дезодорована. Відповідно, в ній є, можуть залишатись ось ці залишки, там немає абсолютно ніяких вітамінів, мінералів, ну і користі вона не несе жодної. А оцей напис «дезодорована», про який ви щойно згадали, що це? Тому що мене лякає напис «дезодорована», тому що асоціація з якимись запахами і додатками. А це якраз вони очищають, вибілюють і від запаху, щоб не було ні запаху, ні якихось зайвих. Тобто і забирають в неї всі і корисні мікроелементи. Абсолютно. Це
пустий продукт. Якщо ви візьмете справжню соняшникову олію, вона має мати запах, вона має мати концентрацію. Таку олію в невеликій кількості в салати можна вживати. Але, знову ж таки, не багато, тому що там є багато омега-6 жирних кислот. В нас є омега-3, думаю, багато хто чув про них, і омега-6. І омега-3 в нас не вистачає, а омега-6 багато. І вони викликають теж запалення в організмі. А соняшникова олія багата омега-6. Тому краще надавати перевагу оливковій олії, ляна, кунжутна, грецького горіха, авокадо олія, олія розторопші. Тобто вибір насправді є. Доволі такий великий, так. Є з чого вибрати. Важливо не купляти в пляшках великих олію. Олію варто брати так, щоб за місяць-два ви її використали. Тому що часто я стикаюся з тим, що люди беруть от 5-літрові пляшки оливкової олії, це насправді суміш рапсової олії зазвичай і оливкової. Оливкову розбавляють дешевою, відповідно, виходить більше продукцією. А рапсова олія, вона насправді є небезпечною для здоров'я. Ого, нічого собі. Ну і зараз є топ популярний продукт, це є кокосова олія, кокосове масло, навіть краще назвати його. І його використовують і в кулінарії, і шкіру змащують кокосовою, і волосся дівчата, маски також собі роблять. Наскільки це все є виправдано, чи все-таки це є просто така популярна тенденція зараз, і чи є якісь застереження щодо використання з кокосової олії? Ну, інколи популярні тенденції дуже добрі, особливо, коли вони стосуються здорового харчування, хоча інколи так, де спекуляція, а, наприклад, по цінах, коли щось стає популярним, і ціни зростають втричі. Щодо кокосової олії, вона насправді є корисною, знову ж таки, наприклад, її можна спокійно використовувати у випічку, при випіканні якихось тортиків здорових, печів і так далі. Підсмажування сирнички. Підсмажування на кокосовому борошні сирнички теж. Так, от в цьому плані її спокійно можна використовувати. Вона теж має бути холодного віджиму. Ось так, друзі, впевнений, що кожен з вас дізнався трішки більше і дізнався, що є не тільки соняшникова олія і оливкова, є ще кокосова. І далі. Є що вибрати і до кожного смаку. Так, насправді, я дякую дуже вам, Юлія Кривих, за те, що розповіли нам і розставили, напевно, такі акценти, на що варто звертати увагу, що має бути вдома. І, напевно, найважливіше – позбуватися таких своїх старих звичок, закуповувати всього набагато наперед, а має бути невеличка норма, яку використовувати впродовж місяця-двох, в темному місці тримайте олію. І не бійтеся експериментувати і пробувати інші різновиди олії, які є зараз широко в асортименті представлені у наших крамницях, і дбайте про своє здоров'я.